Учнівські теплові боржуйки поїдуть у зону АТО. На прохання волонтерів, вихованці Івано-Франківського вищого профтехучилища номер 21 майструють саморобні обігрівачі для українських силовиків. У виробничих майстернях ПТУ польові пічки учні виготовляють вперше, причому з підручних матеріалів. Старі газові балони, використані труби та дроти для боржуйок надали волонтери, а вихованці училища перетворюють їх на фронтові залізні грубки. Учні вчаться і одночасно виготовляють корисну роботу, яка має допомогти нашим хлопцям, які зараз на сході, для того, щоб вони могли зігрітися у своїх місцях, де вони відпочивають. Даний обігрівач має призначення досить таке універсальне, тому що слугує як обігрівач безпосередньо і також використовується для нагрівання води, для приготування можна підготувати собі їжу і також висушити свої речі. Тому, виходячи з різних конструкцій, була прийнята така конструкція, як найбільш оптимальна. І її якраз запустили у виробництво. Виготовлення саморобних обігрівачів вихованці профтехучилища планують завершити до Нового року. А вже згодом два десятки учнівських боржуйок зігріватимуть українських бійців у фронтових бліндажах. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на Вежі.